Про ситуацію на Східному фронті далі будемо говорити із нашим гостем Сергієм Чириватим, речником Східного угруповання військ. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Сергію, Донеччина залишається найскладнішою, напевно, ділянкою на фронті. На Бахмутському та Авдіївському напрямках точаться важкі бої. Чи можу запитати, яка ситуація на сьогодні? На чиєму боці ініціатива? Поки що ворог атакує, він намагається зберігати ініціативу за собою, зосереджуючи все нові і нові сили, в тому числі підтягуючи вже мобілізованих своїх, новомобілізованих військовослужбовців. Проте те, що ми тримаємо оборону, те, що ми не даємо йому пройти, не даємо йому прорвати нас в передній край, це його неймовірно виснажує. Він щодня несе величезні втрати в особовому складі і в техніці. Відтак це щоразу його ослаблює і в майбутньому зменшує можливість до продовження великих стратегічних дій, так як вже він не може вести по всьому фронту великі наступальні операції. Сподіваємося, що з часом і з тим, що наші партнери нас будуть підтримувати більш потужними системами озброєння, ми зможемо цю ініціативність ще більше зменшити. Бачите, наші партнери навіть створили вже координаційний штаб. Він буде у Європі. Сьогодні включався наш американський кореспондент. Щойно про це розказував. А скажіть, будь ласка, от Інститут вивчення війни американський пише, що от дійсно росіяни кидають багато новомобілізованих цих чмобіків, так званих, та зеків вагнерівців на Донецький напрямок. Але це росіянам не допомагає, пишуть американські аналітики. Зокрема, кажуть, що через те, що стягувати цих мобілізованих почали передчасно і з поспіхом. У кого зараз кількісна перевага? Скажіть, будь ласка. І взагалі, наскільки саме така кількісна перевага зараз критична в цій ситуації? Ви знаєте, вони завжди говорили, що їхній один з найвидатніших, як вони вважають, військових теоретиків і практиків Суворов говорив про те, що воювати не числом, а умінням. Но їх більшість війн, які вела Росія, вона показує навпаки, що головним їхньою домінантною в бою залишається застарілий принцип просто переважати противника особовим складом. Звичайно, це зовсім не підходить до війни 21-го століття, особливо коли у противника з'являються озброєння вже, скажімо так, 4-го плюс покоління, як мінімум, а якщо більше, то само собою. Відтак, так як ми нанесли величезні їм втрати, у них єдине, що залишається, це поповнювати негайно ці втрати, відповідно проводячи похапцем мобілізацію. Вони спочатку це робили в так званих ЛНР-ДНР, вигрибали весь мобілізаційний ресурс насильно, по суті. Згодом вони намагалися проводити напівдобровільні такі по своїм суб'єктам федерації, де губернатори, там глави республік поставили задачі робити ці регіональні їхні підрозділи, теж не дуже вдало. І згодом все-таки довелося вдатися до нібито часткової, насправді не часткової мобілізації, тому що вони її використовують як тільки можуть. А відтак наша практика в тому, щоб ми використовували максимально вже новітні методи війни, мобільної війни. Ми максимально швидко освоїли всі нові системи озброєння, які нам дали. На жаль, не так, якби ми хотіли ще більше, але всі ті, що освоїли, ми їх комбінуємо з використанням того, що у нас було радянського озброєння, вітчизняного українського озброєння. І комбінуючи силами, резервами, ми намагаємося максимально нанести шкоду противнику, не маючи чисельної переваги на даний момент. А от на думку експертів, пане Сергію, Донецький напрямок – це, так би мовити, єдиний шанс для росіян, от як це модно зараз сказати, зберегти обличчя. І от начебто тому сюди зганяють додаткові резерви. Наскільки це відчутно, що зганяють? Які взагалі перспективи боротьби на Донеччині? Ну і, якщо можна, що потрібно Збройним силам України для зміцнення позицій? Абсолютно ви праві, їм потрібно зберегти обличчя, тому що після грандіозних планів стратегічних взяти Київ, там взяти Півчі, всю Україну, згодом ці плани мінялися і вже там зводились до того, щоб звільнити
так звані ЛНР-ДНР, ну, і ті, що вони, як назвали, новоприєднані землі українські. І в перший же день цього новоприєднання ми наступали на Лиман. Відповідно, зараз вони до кінця жовтня хотіли звільнити Донеччину. Ми тримаємо рубежі, і відтак ми ламаємо їхні, ну, імідж Другої армії світу. Ми не даємо їм, військово-політичному керівництву Росії, своїм обивателям розказати, для чого ця війна, що вона має якесь виправдання. Тому що якщо запекло так тримається Україна, значить всі ці придумки про там, що це тільки Захід, штучно надута, країна 404, failed state, вони не мають ніякого підґрунтя під собою. Тому що нам потрібно, щоб ще більш вдаліше, більш потужніше бути ворога, це звичайно, що новітня зброя і перевага над ворогом саме в тому, щоб її як. Тому що в Росії багато ще залишилось зброї, але здебільшого це зброя радянського, дещо модернізованого пострадянського періоду. Тому якщо у нас будуть, ну, навіть та ж система «Хаймерс», вони показали, наскільки вони ефективніші всього радянської зброї. Інші всі високоточні системи, вони дуже допоможуть там, зокрема, якщо з'явиться більш сучасна система ППО, більш сучасні системи авіації, як армійські гелікоптери, так і літаки. Тим паче, що українці дуже показали, що вони вміють буквально за лічені тижні, якщо там більш складніша система місяці, освоювати те, що іншим країнам на це давалися роки. І якщо в нас це буде, безперечно, ми зможемо переломити ще більше ініціативу. Ми вже не даємо диктувати нам умови, але ми зможемо ще більше переломити ініціативу і рухатись далі. І я впевнений, так буде з огляду на те, що постійно, як і ви сказали у своєму коментарі, йдуть консультації з партнерами, президент і всі працюють над тим, щоб у нас цей інструмент був. Угу. Ну, знаєте, як Росія завжди звинувачувала Україну в тому, що збирається робити сама, і оцей failed state, країна 404, вони казали про нас. Хто ще failed state, розумієте? Маю ще одне питання для вас, якщо дозволите. От росіяни намагаються прорвати оборону наших збройних сил на Луганщині, і за словами Сергія Гайдая, найважчими ділянками зараз є Кремінський і Сватівський напрямки. І що відбувається там, чи можете розказати? Це ж був один з регіонів, який Росія намагалася утримати за 100%. То наскільки активні зараз там наступи Збройних сил України? І чи зберігає РФ надії захопити регіон повністю? Дякую. Так, після нашої вдалої харківської лиманської операції ворог спочатку, звичайно ж, просто відступив, але згодом дещо перегрупувався, будує там оборону по цьому рубежу, що ви назвали. І справді іноді вже дещо оговтавшись, здебільшого там ініціатива належить нам, але здебільшого оговтавшись, ворог також намагається контрактикувати. Зокрема, такі спроби були в районі Білогорівки. Проте наше керівництво це бачить і враховує. І, як правило, ми намагаємося вразити їх і робимо це щодня артилерійським вогнем, реактивними системами залпового вогня і відкинути діями наших підрозділів, тому якогось значного успіху ворог там не досяг. Пане Сергію, вам дуже дякую за цю розмову і за вашу службу. Зичу вам гарного дня. Дякую вам. На все добре. Це був Сергій Черватий, речник Східного угруповання військ. У нас на зв'язку.